Що робити, якщо вас змушують заплатити за послуги, яких ви не замовляли? Скажімо, хтось без вашого відома зробив ремонт у вашій квартирі, тепер вимагає за це гроші. Так, приватна компанія подала до суду на Чернігівську міську раду, ОДА, міські лікарні номер 1 та 2. В рамках кількох позовів вона вимагає відшкодувати кошти за гемодіаліз. Фінансування це фактично ніколи не відбувалося за кошти територіальної громади міста Чернігова. Це завжди були кошти державного бюджету, які отримували у вигляді субвенції. Ситуація з приватною клінікою Фрезеніус, яка робить процедуру гемодіалізу, сягає корінням у 2009-й. Далі обласна влада підписала меморандум і знайшла механізм фінансування цих послуг. В один період часу державні цільові кошти на процедуру проходили через міську лікарню номер 2, яка проводила процедуру державної, а пізніше публічної закупівлі. За переговорною процедурою закупала надання послуги гемодіалізу у зв'язку з тим, що була відсутня конкуренція. Якщо б була конкуренція, то закупка послуги гемодіалізу мала була здійснювати на відкритих торгах. Але починаючи з 2017-го ситуація змінилася, бо Фрезеніус перестав бути єдиною компанією, яка могла надавати таку послугу населенню Чернігова. Управлінням охорони здоров'я повідомлено ТОВ «Фрезеніус Медікал Кер Україна», що на даний час існує можливість Чернігівській обласній лікарні надавати ці послуги, тому підстав для проведення переговорної процедури в подальшому не буде. І просила повідомити про це людей і вжити заходів на перенаправлення їх на лікування до Чернігівської обласної лікарні. «Фрезеніус» цього не зробив, він, як він вказує, при цьому ні Чернігівська міська рада, ні Чернігівська міська лікарня номер 2, ні управління охорони здоров'я не має можливості взагалі проконтролювати, чи дійсно відбувалося там лікування людей, чи надавалися послуги гемодіалізу, і яка їх кількість, і скільки людей. Тобто все це ми знаємо виключно зі слів самого позивача ТОВ «Фрезеніус Медикал Кер Україна». Згідно законодавства, каже очільник юрвідділу Фрезеніус, мав повідомити пацієнтам, що більше не може надавати послугу, яку оплачує держава, адже договору нема. Якби ТОВ «Фрезеніус Медікал Кер Україна» діяв із відповідності з діючим законодавством, він сам би мав повідомити пацієнтів, що на даний час замовлення таких послуг немає, пробачте, ми не можемо. Ось, як вказало управління охорони здоров'я, такі послуги можуть надаватися в Чернігівській обласній лікарні. Але такого, вже повторюся, зроблено не було. І вони вказують на те, що фактично договірні відносини продовжуються, не дивлячись на те, що на відсутність цього договору, який не може бути пролонговані, оскільки він укладений згідно закону України про публічні закупівлі, що вони продовжили надавати послуг, і це вина місцевих органів влади, що вони їх не оплачують. Медики теж називають ситуацію нонсенсом. Взагалі постає питання, скільки є приватних клінік в місті Чернігів, якщо завтра вони там на власний розсуд пролікують якусь групу пацієнтів і після цього принесуть мені рахунки з вимогою негайно оплатити ці рахунки, то для мене це геть незрозуміла ситуація, тому що, повторюю, ніяких договірних обов'язательств не було у нас. Не було ніяких проведено процедур по закупівлі. Жодним чином друга міська лікарня не має відношення будь-якого до центру Фрезеніус. Витрачання бюджетних коштів можливе виключно з дотриманням закону про публічні закупівлі, згідно з яким проводиться процедура вибору надавача послуг, обговорюється ціна, кількість процедур і так далі. Тоді заключається договір і вже далі здійснюється оплата. В даному випадку фактично позови ТОВ «Фрезеніус Медикал Кер Україна» вони повністю нівелюють цей закон, тобто всю систему державних закупівель, яка склалася в державі. Тобто, якщо такі рішення судів наберуть законної сили і там Верховний суд це питання не змінить або не якось не вирішить, або інша судова гілка влади, то фактично можливо буде в державі без дотримання цього закону проводити якісь роботи, а потім виставляти рахунок там якомусь органу місцевого самоврядування або органу державної влади і сказати, що от ви вже апріорі без жодних процедур зобов'язані мені заплатити суму, яку замовник має, навіть не має можливості перевірити, чи дійсно вона така, чи такий обсяг цих послуг. Сума всіх позовів – майже 60 мільйонів гривень. Гемодіаліз оплачує держава. Але у разі, якщо суди приймуть такі рішення, то ці гроші доведеться відшкодувати з коштів міських платників податків і знімати з усіх статей витрат – ремонти в школах, лікарнях, закупівля медичної апаратури. Серед іншого вони могли б піти і на розширення створеного на початку 2019-го міського гемодіалізного відділення.
У нас от один зал, ми можемо, якщо збільшувані пацієнтів, ми можемо і другий зал відкривати. У нас також от відкрився протягом 2020 року новий зал, так сказати, він більш для гострих уражений рок. Також, враховуючи зараз цю пандемію, ми беремо і людей, у яких підтверджено ковід-інфекція, також ми беремо окремий зал, окремий день. Ми можемо максимально прийняти це 32, але якщо буде збільшуватися пацієнтів, звичайно, що ми будемо тільки зростати. Пацієнти та пацієнтки, як і медичний персонал, кажуть, це відділення в міста було давно на часі. Тут створили всі необхідні умови і коштом міського бюджету закупили сучасне обладнання. Я тут віддихаю. Во-первых, апарати нові. Я лежу на останньому поколінні апарата гемодіалізу. Нема слов. Ви знаєте, условия здесь замечательные. Ну, ви самі увидели порядок. Буквально живуть нашими інтересами. Ця робота безупречна, на мій взгляд, так як мені є з чим сравнювати. Позови Фрезеніуса стосуються послуг від 2016 до 2018 років. В одній зі справ суд вже виніс рішення. В муніципалітеті його оскаржуватимуть і звернуться до Вищої ради правосуддя та Генпрокуратури, аби там провели перевірку. Адже рішення суду може призвести до зловживання бюджетними коштами в обхід закону про публічні закупівлі. У Фрезеніус Medical Care Україна повідомили, що за порадою своїх юристів до завершення розгляду позовів від коментарів відмовляються.